Хочу сказати, що депутати маніпулюють, як завжди. Перша чергу – це те, що порівнюючи з Кореєю чи з Сінгапуром, дві третини нашого парламенту сиділи би вже в тюрмі. Я впевнений в цьому, якщо б це була ця країна. Ну, ці приклади ніхто не любить називати серед політиків. Саме так. І що важливо, те, що, дивіться, зосереджується на найболючіших для людей питаннях. Залякати людей, в першу чергу. Ми говоримо про пенсійний вік, про те, що заберуть землю і так далі. А чому не говорять найважливіші речі? МВФ вимагає боротьби з корупцією, посилення антикорупційного бюро України, посилення інституційної спроможності, створення антикорупційних судів. Жоден депутат про це не хоче говорити, тому що це небезпека для них, а хоче говорити в першу чергу про підвищення віку пенсійного.